Вітаю! Для того, щоб прикраси завжди зберігалися у гарному вигляді, ми рекомендуємо їх зберігати у спеціальній коробочці та на планшеті, яка йде у наборі до кожної прикраси. Перед тим, як надягати тектонну схід, необхідно взяти ручками та розрівняти усі полосочки. І ось таким чином починати надягати. Обов'язково прослідкуйте, щоб нічого не перекрутилося. Конектор спереду має бути розрівняний, не перекручений. Вже в повітрі обираєте місце, де буде знаходитись прикраса. І спереду дозаду починаєте надягати. Надягли, можна трошечки опустити і ще раз розрівняти.